Довгостроковий випуск офіцерів у Харківському університеті повітряних сил. 200 випускників на півроку раніше вдягли офіцерські погони. Це оператори радіолокаційних станцій, командири взводів протиповітряної оборони, механіки і техніки. На урочистості випускники вдягли нову форму. На її розробку держава не витратила ні копійки. Дизайн і тканину запропонували волонтери. Цей випуск для університету особливий. Він є останнім випуском офіцерів, які вступили до вишу ще до початку війни на Донбасі. Навчалися військові за зміненою програмою. Їм додали практичних занять та врахували досвід ведення бойових дій на Сході. Уже сьогодні офіцери вирушать до своїх військових частин. Это авиационные частины, это частины противоповітряної обороны, это частины ПВО сухопутных войск. Есть представники, которые попадают нашего университета в подразделы высокомобильных десантных войск. Чуть-чуть разведки.